У Кривому Розі Ірина Верещук ознайомилася з роботою сервісу «Віза Мобільна». Він надає можливість для ветеранів, мешканців віддалених житломасивів і переселенців отримувати послуги близько від дому. З появою сервісу «Віза Мобільна» вже подолала 25 тисяч кілометрів та надала послуги близько 30 тисячам громадян. Нині у 7 районах Кривого Рогу розгорнуто 35 майданчиків для мобільних офісів «Візи». Сервіс «Віза Мобільна» за підтримки міської ради був започаткований у 2017 році. Придбано в грудні 2017 перший автомобіль «МАН», який переобладнано під офіс «Трансформер». І в грудні 2018 другий автомобіль. Ці автомобілі мають цільове призначення забезпечити в кроковій доступності мешканців Кривого Рогу, не тільки мешканців Кривого Рогу, а й гостей міста, необхідними адміністративними іншими публічними послугами. Центр «Віза» нині надає 622 види адмінпослуг. Їх можна отримати і в офісі «Я ветеран». Рік тому офіс відкрили і облаштували коштом міського бюджету. На ремонт, закупівлю меблів і техніки місто спрямувало 1 300 000 гривень. Офіс «Я ветеран» уже надав послуги більше як 14 тисячам ветеранів та членів їхніх сімей. Топовими послугами в офісі «Я ветеран» на сьогодні є це оформлення соціальної картки. «Я ветеран» теж вона називається, яка забезпечує можливість отримання зі знижкою в об'єктах соціально відповідального бізнесу, продуктів харчування, непродовольчих товарів і ряду побутових послуг. Також суто криворізькі послуги – це оформлення на відвідування басейнів безкоштовне для ОБД і членів їх родин. Це навчання в школах мистецтв, музичних школах діток, учасників бойових дій. Це зубопротезування та лікування коштом міського бюджету, а також оформлення прав на нерухоме майно. Одна із топових послуг – це оформлення пільг на житлово-комунальні послуги. У Кривому Розі впроваджується нова ветеранська політика – політика героїв. За 10 років війни на соціальну підтримку захисників та родин загиблих воїнів з міського бюджету спрямовано 1 300 000 000 гривень. Комплексна програма підтримки захисників і захисниць України – це 70 заходів. На їхню реалізацію закладено в цьогорічному бюджеті понад 500 000 000 гривень. Традиційна діалогова платформа цього разу пройшла за участі віце-прем'єрки. Криворізьці мали нагоду озвучити нагальні проблеми. Ми по результатам минулих ваших приїздів знаємо, що ви завжди берете проблемні питання і потім їх вирішуєте. Що не просто приїзд, а приїзд з вирішенням питань. Ну, це ваша натура і ми за це вам дякуємо. Хочу навіть навести вашу цитату на Конгресу місцевих та регіональних влад при президенті України, що як уряд ми маємо знаходити у громадах працюючі моделі ветеранської роботи та швидко масштабувати їх. Тобто громади запускають і втілюють те, що працює держава масштабово. Підписуюсь під кожним словом. Матеріальна допомога, юридична клініка, сплата відсотків за іпотеку, підтримка у створенні бізнесу, медична допомога, увічнення пам'яті героїв. Програма підтримки ветеранів дедалі розширюється в Кривому Розі. Нині у співпраці міста і ПРООН біля будівлі мерії облаштовують модульний ЦНАП на 14 робочих місць. Тут розміститься новий офіс «Я ветеран». Його відкриття заплановано до Дня Незалежності України. Те, що ви робите, надзвичайно важливо для не тільки Кривого Рогу, а для цілої України, тому що у вас є те, що можна масштабувати, у вас є те, що треба масштабувати, і те, що ми вже масштабуємо. Я дякую дійсно колективу і вам, пане Олександре, всім колегам, дівчата, хлопці, всі молодці, тому що от так, як Кривий Ріг поставив собі задачі пріоритетні, так як ви до цього підходите, я вважаю, так має виглядати ветеранська політика у всіх громадах. Ви можете на мене розраховувати, ви це знаєте, я завжди готова долучитися, ніколи не ховаюся від відповідальності, бо знаю, що це справа всіх і кожного з нас. Так? І те, що я чую і по відгукам, і з інших регіонів, і з інших територіальних громад, ви дійсно є в авангарді ветеранської політики. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.